С 10 по 12 января в Одесской области ожидается ухудшение погодных условий. На селектором совещании с подчиненными губернатор Максим Степанов сообщил, что 360 единиц спецтехники уже готовы выйти на дороги региона, чтобы очистить их от снега. Все службы будут работать в усиленном режиме. Кроме того, на территории области развернуто 344 пункта обогрева. Прошу проконтролювати всі місця обогреву, які відповідно з головами районних державних адміністрацій, з головами об'єднаних територіальних громад, де місця зупинки автотранспорту, щоб всі були готові з урахуванням тих висновків, які були в минулому році, коли машини стоять більше, ніж там добу, да, тобто, щоб там було відповідно і можливості, і харчування, и все решта. Відпрацювати це сьогодні. В ближайшие дни синоптики прогнозируют на севере области метель и налипание мокрого снега, а также ограничение видимости до 200-500 метров. На юге мокрый снег, местами гололед, порывы ветра до 20 метров в секунду. Улучшение погоды ожидается 13 января.